мене сьогодні завітав вже відомий вам експерт, кухар-аматор Сергій Ян. Вітаємо вас. Сьогодні обіцяли нашим телеглядачам, що у нас буде вегетаріанське, але передноворічне меню, то що будемо готувати? Ми будемо готувати смузі бомб. Такое название блюда, да, или можно сказать смузи в тарелке. Ничего себе. То есть, да, это мы привыкли его пить, как бы, а это будет он в тарелке и с определенными украшениями, можно сказать. Да, это будет ярко и красиво, поэтому как раз на праздники, на Новый год это идеально. А какие ингредиенты нам для этого понадобятся? Я бачу, у нас есть бананы, да, киви. Да, это будет фруктовый из бананов, хурма, киви мы будем украшать, и орешки, здесь некоторые смородина и вишня. Угу. То есть это мы будем уже украшать. Одна смакота. Да. Что ж, для этого нам знадобиться також же наш товариш блендер. Обязательно. Мы без него не можем сходиться. Сергей, але мы знаем, что окрім того, что до Нового року вы можете подготовиться вот так гастрономично, у вас перед Новым роком и в Новом році є досить багато новин. Да, у меня очень много новостей сейчас, потому что меня пригласили 30 числа в центр йоги горячий на мероприятии на утренник ихний. Ничего себе. Вот, да, я буду играть как диджей музыку. Ага, вот. Теперь вы для нас открываете еще и как диджей. Да, то есть, в принципе, я стал диджеем, музыкантом раньше, чем бегуном, поэтому да, вот это так, такая друзья, новость. Перед Новым роком для нас герои и друзья Нового дня открываются по-новому. А расскажите нам про ваше диджейское минуле. Ну, в принципе, как, я начал писать музыку, это ориентировочно где-то 8 лет назад. Вот, я вначале писал, а потом последние 2 года я решил попробовать себя как диджей. Поиграл на многих фестивалях в Украине, в клубах разных. Как бы не понравилось, но потом я занялся более здоровым образом жизни и начал бегать и увлекаться больше бегом. Вот. И поэтому сейчас я совмещаю и музыкальное своего и как бы и бегаю. Ничего себе. Якщо ви для нас привідкрили зараз одну із своїх тіньових захоплень, то розкажіть нам про те, чим ви займаєтесь вже протягом останнього часу. Це біг. Також, мабуть, щось готуєте? Да, у нас будет мероприятие на Новый год. Мы будем бежать 20 километров командой. К нам, в принципе, могут ребята присоединиться, кто готов на такую, как бы, дистанцию. Вот. Ну, мы бежим 20 километров. А как это будет проходить? Какая локация? Мы будем бежать по городу, абсолютно везде. То есть, чтобы показать людям, что можно, как бы, первого числа не только отдыхать. То есть, ну, это, в принципе, для нас это отдых. Для нас это отдых просто. Нічого собі. Тож, друзі, 1 січня. 10 утра це буде. Якщо ви звикли, що для вас 1 січня проходить перед диваном, з телевізором, і ви відчуваєте себе справжньою тюленішкою, то необхідно про це забути, відкрити своє життя для нових захоплень і відкрити для себе біг 1 січня. Здорово. А розкажіть нам, будь ласка, взагалі 1 січня після зустрічі новорічної ночі люди полюбляють виспатись, відпочити. Ви обираєте активний відпочинок. Так. Де берете стільки енергії, тому що новорічну ніч будете зустрічати 100%? Ми будемо відмічати обов'язково, звісно, але ми просто, як правило, стільки не їдимо і стільки не п'ємо. Тобто поэтому, ось у чому секрет. Тому да, ми ложимося, в принципі, рано і вполне нам вистачає віддихнути для того, щоб утром проснутися і пробіжати 20 км, це не проблема. Друзі, є до чого ще можливо досягати і чого навчатися. Да, і також ми вирішили на Рождество 7 числа ще пробіжати 50 км. 50-кілометровий забіг організували. Ну, ось ви просто дивуєте вже втретє мене за сьогоднішній ефір. Якщо раніше розповідали, казали про те, що ви займаєтесь музикою, потім 20 кілометрів 1 січня, 7 січня 50 кілометрів. Це просто вау! Ми хочемо, я хочу з братом і зі своєю командою поучаствувати в 50-кілометровому забігі в феврале. Це буде по снігам і по льдам. Поэтому мы решили сейчас, у нас ребята с Киева приезжают, Николаев, на Рождество, и мы решили сделать вот такой забег, чтобы как бы подготовиться к этому данному соревнованию. Ничего себе. Расскажите нам, как проходят ваши подготовки, потому что, ну, действительно, достаточно серьезно. И давайте сейчас трошки сделаем микс.
ми зробили мікс фруктів за допомогою нашого блендера, додали туди хурму, бананчик і водичку. Тепер ми додаємо ківі. Ні, ми це будемо украшати вже. Ага, це вже у нас буде прикрашання сразу. Тож ми зупинилися на тому, щоб ви мали поділитися секретом ваших тренувань. Як ви готуєтесь до таких великих забігів? Получается, что на прошлой неделе мы участвовали тоже командой в заезде 200 километров был на велосипедах. Вот мы поучаствовали, к сожалению, по техническим причинам не мог закончить. Ребята наши закончили 200 километров. Я остановился на 108 километре, как бы, и дальше не смог продолжать гонку. Вот, ну, как бы, я не расстроился, это как бы меня делает сильнее. В любом случае, я хочу пройти 200, 300, 400, 600 в этом году, проехать на велосипеде. Так, плани у вас дійсно космічні. Підготовка – це ежедневні либо пробіжки, либо йога, либо ОФП – обща нагрузка. Тобто, кожен день заняття. Не пропускаємо. Якщо на перші дні нового року у вас вже такі космічні плани – 20 кілометрів, 50 кілометрів. Взагалі, від нового року що ви очікуєте і, можливо, новорічної ночі яке бажання будете собі загадувати? Я загадал, у меня просто очень большое желание пробежать в этом году суточный забег. То есть, поэтому, я думаю, это к концу года я осуществлю, поэтому я буду загадывать все только ради этого. Що ж, я думаю, що з підтримкою усього міста, з підтримкою наших телеглядачів, які будуть тримати за вас кулачки і дійсно підтримувати вас не тільки морально, можливо, і своєю підтримкою фізично під час забігу, у вас все вийде. Ми додаємо це все у тарілочку, гарненько прикрашаємо. Ви можете теж присоединятися в тарілочку. Боже, я таки буду дизайнером. Як хочете. Курси від Тетяни Курочкіни не пройшли дарма. Мені довірили прикрашати страву перед новорічною. Так, я візьму ще такого горішку. Ось так. Скажу угодно. Таку красу. У нас їх много. Але ж ми потім ягод. Трошки ягод. Ось так. Пожелание, сколько хотите. Ось так. Опять и вишеньку. И вишеньку. Ось так. О, у меня трошки минимализм в мистецтве. Ну, отлично. Ось так. Я играю минимум. О, ось так. Ось такий дизайн від Інни Савіцької. Тетяна Курочкіна, я сподіваюсь, ти його заціниш. Ось така страва у нас вийшла, дорогі мої телеглядачі. Давайте нагадаємо, що нам для цього знадобилося. Нам понадобился банан, хурма. Это могут быть любые фрукты, это может быть и груши, в принципе, любые. Кому какие больше нравятся. Вот. Единственное, что здесь добавляется либо растительное молоко, либо вода. Ну, у кого что есть. Вот. Поэтому и добавляется в меньших пропорциях, чем обычно для смузи. То есть, чтобы он был более густой. А украшать можно абсолютно всем, любыми орешками, семечками, фруктами, ягодами, нарезать, украшать, розочки, как угодно. То есть, у кого насколько фантазии хватит. Що ж, друзі, я думаю, що у вас є можливість таке приготувати вже просто зараз, адже у кожної турботливої господині, у кожної турботливої мами є такий запас фруктів у холодильнику, є горішки на балконі, і ви можете приготувати ось таку смакоту. А від вас, Сергій, напередодні прийдешнього Нового року я пропоную привітати усе місто, усю область із прийдешніми святами. Друзі, я хочу поздравити з наступаючим Новим Годом. Будьте здоровы, обращайте внимание на свое питание и в Новый год войдите здоровенькими, получайте витаминки. Дякую вам!